очах сльози, а в душі біль. Вони звертаються до всіх, хто тільки може допомогти врятувати з ворожого полону їхніх рідних та близьких. Мій наречений знаходився в Оленівці. На даний момент він перебуває у списках загиблих після теракту. Але ми боремось і віримо, що він живий. Ми закликаємо всю Верховну у нашу раду. Ми закликаємо всіх Червоний Хрест ООН повернути наших полонених додому і вияснити, хто на самом ділі там загинув. Рідні та друзі, а також усі небайдужі до долі полонених. Тут люди з різних куточків України. У мене син в полоні, 5 місяців в полоні, був у Маріуполі з самого початку, побратими з батьком. Наші хлопці стояли до останнього там, їх взяли в полон. Вони з заводу Ілліча виходили, їх взяли в полон. 5 місяців, я не знаю, де син. Я абсолютно не знаю, де син. Я хочу, щоб його повернули. Повернули сина додому. Чи живі їхні діти, чоловіки та батьки, рідні не знають. Таїся у квітні отримала похоронку. Її сповістили, що син загинув у Маріуполі. А вже згодом на ворожому відео вона побачила серед полонених свою дитину живою. Я, поки я отримала похоронку, я все виплакала за ці 3 місяці. А потім вже побачила, що він живий, я вирішила для себе, що плакати перестану, щоб йому там було легше. Тому я тримаюся. Наші хлопці, знаходячи в полоні, вони поранені там знаходяться, страждають. Тому я так обв'язала голову, що треба їх рятувати, бо вони там бідні. Мучаюся. До людей, що вийшли сьогодні на вулицю, приєдналися також родини, чиї чоловіки потрапили у ворожий полон не лише в Маріуполі, а й в інших регіонах країни. Я його сильно люблю, і ми його всі ждемо додому, бо це сильно важко для кожної матері. Для кожної матері це сильно больно і важко це все пережити. Сильно важко оце все пережити, тому що кожний син, наприклад, я воспринимаю кожну біль хлопчиків оце, що на війні, що тут я дивлюся, це біль мого серця. Я його люблю і чекаю додому. Люблю і чекаю, нехай повертається. Бо не можу без нього жити, я без нього взагалі жити не буду. Ой, зараз спокійно. Так що поверніть мого сина додому. Він настільки був, що був є, він патріот. Він мог сидіти вдома, у нього синочок народився. І він мог бути вдома, але ж він пішов захищати нашу батьківщину. Так от захистіть тепер його. Сину Жанни лише 24 роки. Він із полку Азов. Звістку від дитини жінка отримала востаннє аж на початку літа. Далі нестерпна тиша. Саме тому всі вони сьогодні тут і хочуть, аби їхні заклики та молитви почув весь цивілізований світ. Нагадати всім людям, що є такі хлопці, сталеві хлопці, які, ризикуючи своїм життям, які ризикували своєю свободою, а деякі і своїм життям, щоб всі бачили, щоб весь світ бачив про те, що вони є. Це не казочки, це не легенда. Вони існують, ці сталеві хлопці. І кожна мати хоче, щоб їх повернули додому. Свободу полонених! Свободу полонених! З вірою у перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».